На березі уже зібралися волонтери міста на творчий релакс. Більшість із них пензлик у руках тримали ще в школі. Сьогоднішній майстер-клас – це спосіб зарядитися позитивом та енергією. Я ще не зрозуміла, але позитив не однозначно. Ну, подобається мені. Малювала останній раз в школі. Анжела за професією кухар. Невід'ємна частина її життя – волонтерство. Ці відчуття, коли ти допомагаєш людям, і люди тобі дякують, да, дивляться там в очі, плачуть. І, ну, мені здається, їх не купиш ні за які кошти. Якщо за роботу ми кошти отримуємо, то тут ми отримуємо емоції. Альона пейзаж малює не вперше. Це для неї і релакс, і професія. Дівчина приїхала з Києва і одразу долучилася до творчих волонтерів Ужгорода. Проводить майстер-класи з малювання для діток, які так само, як вона, постраждали від війни. Сьогодні ж Альона в ролі учасниці майстер-класу. Волонтерська робота, вона приносить, як вже говорили, для вас задоволення, але також це багато часу і затрати сил, тому щоб відновлювати це, я думаю, що це гарно, що таке організовується. Творчий пленер для волонтерів організувала громадська організація «Щасливі діти» в рамках проєкту «Турбота про тих, хто тримає тил». Охочих долучитися виявилося чимало. Ми ще сходимо до хворих воїнів в лікарню і дуже потім стає погано після них, то так одолікатися – це добре. За арт-терапію в проєкті відповідає художниця та керамістка Ольга Ладижець. На даний момент ця реальність, яка в нас є, яка нас турбує в стані стресу, ми можемо виключити повністю себе, як того агресора, який там в житті є. Тут ми можемо побути дітьми. Дітьми, які страшно хочуть теж уваги і хочуть трошки відволіктися. І я їм допомагаю в тому плані, що люди настільки переключають реальність, що це надзвичайно важливо зараз. Попереду ще 6 творчих занять з малювання та кераміки. Участь безкоштовна. Попередня реєстрація обов'язкова. Повну інформацію можна отримати на офіційній сторінці громадської організації «Щасливі діти» у мережі Facebook.